Белорусская державная консерватория. Студенты хвалюются. Иде зимовая экзаменационная сессия. Композиторское отделение. Заслуженный деятель мастерства БССР, лауреат Сталинской премии богатыров, прямая экзамен у студента Евгения Глебова. В аудиториях будущие мастера мастерства демонстрируют свои успехи в учебе и творчестве. Сдает экзамен студент вокального отделения Юрий Василевский. Аккомпанирует студент сталинский стипендиат Игорь Полевода. Экзамен витриманно видатно. Лютого у Мінску відбулося відкриття нового будинку Білоруської державної консерваторії. За словами віншування звернувся до присутніх міністра культури Білоруської ССР товариш Кисельов. З усхваленими промовами виступили директор консерваторії товариш Богатиров, студентка-видатниця Інна Рідлєвська. І ось настав хвалюючий момент. Судовне помешкання. Тут створені усі умови для пленної праці молодих музикантів. У добре встановлених класах студенти удосконалюють своє майстерство під керівництвом опитних педагогів. Залі можуть виступати навіть великі колективи. Судовний подарунок отримали молоді музиканти від наших будівників.